З днем народження, рідне місто. Ужгороду виповнилося 1123 роки. Свято тривало 3 дні. Розпочали урочистості ще у п'ятницю, 23 вересня. До обласного центру з'їхалися гості з усього світу, які вважають Ужгород серцем Європи. Як ужгородці та туристи вітали місто, бачила Діана Фуско. Як би ви описали Ужгород одним словом? Супер. Прекрасний. Дуже-дуже гарне, гаряче, тепле серце. Дуже красивий, уютний, компактний городок. Люблю його. Про Ужгород, що це дуже толерантне місто. Броніслав Баран – заступник президента польського міста Кросно. 10 років поспіль приїздить до Ужгорода на День міста. Каже, воно особливе. Тут живуть толерантні та привітні люди, з якими хочеться співпрацювати. Я захоплююся ужгородцями. Вони добрі, життєрадісні та щирі. До Ужгорода хочеться завжди повертатися. Одне слово – унікальне місто. Фантастичні зеспови людові з України, які презентують дуже пікну культуру власне ту з Ужгороду Закарпаття. А от гості з Чехії Романа Жатецька та Альона Шефранкова в Ужгороді вперше. Атмосферою міста зачаровані. По-особливому особливий. Ужгород мене відразу зачарував. Вулиці, будівлі, люди. Вже планую наступну поїздку до вашого міста. Найбільше мене вражає ваша філармонія. Від неї віє якимось теплом. Ці відчуття не можна передати словами. Спогади про цей день залишаться лише яскравими. Для мене Ужгород – це відкрите місто. Страшно вам чую, аби це вам тут заражило щонайдріве. Ужгородці та гості бажають місту процвітання, економічного зростання та мирного неба. Сподіваються, за рік усі їх побажання здійсняться. Миру на землі і удачі, щоб люди побільше сміялися, раділи прожитому дню. Щоб ми трошки рухалися в напрямку до заходу, щоб у нас було краще, чим учора. Процвітання. Я бажаю Ужгороду залишати шарм свій європейський. І поменше втручань таких архітектурних, глобальних. Щоб побажати щастя, здоров'я, миру, злагоди і щоб був мир на землі.